Накрили міде в червоному трико. Неодноразовий чемпіон світу. Олімпійський чемпіон Лондону. Бронзовий призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Шаріф Шаріфов. На килимі це вагова категорія 125 кг, вільна боротьба, 1/8 фіналу. Олександр Колдовський, Україна, Гено Патріашвілі, Грузія. Матці фристайл реслінг, вейт категорії 125 кг. Олександр Колдовський, Україна, Гено Патріашвілі, Джорджія. 77 кілограмів. На килим запрошується Георгіос Приворакіс. Повторно запрошується Георгіос Приворакіс. На килим це повторно запрошується Олександр Колдовський, Україна. Крім це повторно запрошується Олександр Колдовський, Україна. Шаріф Шаріфов, Азербайджан. Мадді Араш Мохіби, Іран. Хусейн Шанбази Гацван, Іран. На килимі це в синьому трико змагається діючий чемпіон світу, призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Гено Петріашвілі. На килим, де готуються жінки, вагова категорія 53 кг, кваліфікація. Сара Хілдебранд, Сполучені Штати Америки, Кристіна Пінчковська, Білорусь.
Кохемі, Іран. На килимі це переміг Гено Патріашвілі, Грузія. Матчін меч-вінер Гено Патріашвілі, Джорджія. На килим, де запрошується вагова категорія 53 кілограми жінки Сара Хілдебранд, Сполучені Штати Америки. Катерина Пічковська, Білорусь. На килим це запрошується Юсуп Батир, Батир Мурзаєв, Казахстан, Георгій Ногаєв, Словакія. Всі напружені сутички, перемогу з тобою, Алі Захарієв, Україна. Маці фристайл реслінг 125.